Друзі, всім привіт! З вами компанія Макаш, мене звати Денис, і сьогодні ми з вами продовжимо тему посіву озимої пшениці. А саме більш детальніше розглянемо саме особливості припосівного зживлення культури. Вибір добрива і його норми буде залежати від двох головних аспектів, таких як строки посіву і якісний склад ґрунту. До речі, якщо ви не знаєте запасів елементів живлення свого ґрунту, то обов'язково зробіть аудит ґрунту, який продемонструє, яких елементів та у якій кількості вам бракує, що дозволить економічно вигідніше спланувати мінеральне живлення вашої культури. Одним з найголовніших показників буде саме pH вашого ґрунту. Саме від нього буде залежати доступність більшості елементів живлення, в особливості фосфору. Отже, яке добриво обрати під посів? З середньостатистичних умов, тобто оптимальні сроки посіву, нормальне забезпечення поживними речовинами, використовуємо складні НПК добрива, але з акцентом на фосфор та калій. Також доречними будуть і двокомпонентні позиції. Наприклад, добрива, які містять у своєму складі азот та фосфор. Як правило, якщо мова йде про чорноземи центральних, східних та місцями південних областей України, збагачених калієм. А піщані ґрунти північних областей за рахунок своїх агрохімічних показників обов'язково потребують внесення калію. І так, розглянемо окремо елементи живлення та чому саме вони сприятимуть. Отже, фосфор. Фосфор буде фаворитом в цій трійці. Він сприяє всім процесам життєдіяльності рослин, впливає на рівномірність сходів, активізує розвиток кореневої системи, посилюючи процес укорінення, що в свою чергу збільшує площу живлення з ґрунту та пришвидшить формування вузла кущення. Елемент є малорухливим, тому буде корисним протягом всього періоду вегетації. Впливатиме на формування вторинної кореневої системи, сприятиме стійкості до хвороб, в першу чергу до кореневих гнилей. А наступним, не менш важливим елементом у нас буде калій. Калій же, в свою чергу, активізує роботу низки ферментів, з допомогою яких синтезуються білкові речовини і цукри, що, в свою чергу, підвищує зимостійкість. Під впливом калію покращується кущення, міцніша соломина. Це навпряму впливатиме на вилягання у наступному році. Ну і замикатиме нашу трійку азот. Азот більшою мірою буде впливати на мінералізацію пожнивних решток, безумовно, за їх наявності. На початку росту азот надходить у рослину швидше, ніж інші елементи. Тому надлишок азоту в цей період може призводити до зменшення зимостійкості та переростання вегетативної маси. Але якщо посів планується в пізні сроки, то закласти при посіві лишні 10-15 кг азоту буде тільки на користь. Ще можна зазначити, що вміст мікроелементів, в особливості цинку, також позитивно впливатиме на розвиток кореневої системи. Так як культура висівається з шириною міжрядь від 12 до 19 см, то допустимим буде внесення мінеральних добрив під посів розкидачем. Тобто не кожне добриво матиме ідеально рівномірну гранулу, але воно буде прийнятнішим за ціною. І так, підсумуємо. Під час вибору добрив під посів бажано опиратись на аудит ґрунту. Погодні умови, особливості сорту або гібриду, попередника – все це допоможе комплексно підійти до живлення вашої культури. Якщо такої змоги немає, сподіваємось, ви скористаєтесь нашими порадами та не будете робити помилок. Щодо прикладів добрив, то для ґрунтів, забезпечених калієм, можемо рекомендувати такі добрива, як МАП 1152, ДАП 1846, Сульфамофос 2020, НПК 15-40-10, а для ґрунтів піщаних та суглинкових з низьким рівнем pH радимо Макаш Універсал з бором, Суперфосфат Макаш, Макаш 18+, з бором та цинком. Дані добрива містять у своєму складі фосфор у формі монокальцій фосфат, що забезпечить пролонговану дію та мінімізують блокування фосфору на кислих ґрунтах. Ну, а на сьогодні це все. З вами була компанія Макаш. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!